сосна пала. Да. Сосна пала на тебе, дівчина. Ви жир спалите, ви що? Я вже брив, не вайтеся, все буде добре. Бо я тут звикший. Ми не тільки п'ємо те, що горить, ми навіть їмо те, що горить. Це буде навіть тяжко спробувати. Дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу.